Володимир Фасенко, голова правління Центру прикладних політичних досліджень ПЕНТА, з нами. Пане Володимире, вітаю. Да, добрий день, вітаю вас. Ну і, власне, ми зараз в очікуванні рішення, яке прийме суд по запобіжному заходу. І нехай це не вирок по справі, це такий проміжний етап. Але якщо навіть домашній арешт, наприклад, буде для Порошенка, це буде прецедент. Для президента, який є в країні, одного з президентів, так, нехай, і який вже закінчив каденцію, щоб він був під запобіжним заходом, таким під арештом, носив браслет, наприклад. До цього не було. Як, на вашу думку, які наслідки матиме таке рішення, якщо воно буде прийняте? Ну, по-перше, щодо прецедентів. У нас вже є прецедент, коли є вирок четвертому президенту України за державну зраду. Я кажу про тих, які в Україні залишаються. Ні. Янукович, ну, не рахується. Слухайте, це більш серйозне. Да, хай заочно, але є вирок. Да, і тут теж прецедент. Але не треба цього боятися. Ну, давайте от подивимось на Францію. У Франції є вирок по одному з президентів, є вироки навіть не по одному прем'єр-міністру, там справи по корупції. Тому не треба цього боятися. Треба розслідувати цю справу. Інша річ, що її треба розслідувати максимально деполітизовано. Мені здається, можливо, це моє припущення, що, можливо, поспішили з тим, що от почали відразу в ДБР, в прокуратурі вимагати арешт, затримання і так далі. Треба було розпочати з того, щоб дав покази, дав свідчення Петро Олексійович як свідок по цій справі. Та от, до речі, зараз виникла дивна історія, яка мені не зовсім зрозуміла. Яким чином зник Демчишин? Він один з головних фігурантів по цій справі. От як це сталося? І хто за це понесе відповідальність? Тому що він має дати пояснення, яким чином він ухвалив це рішення. Тому що є плівки Медведчука, які стали поштовхом для розслідування. Оце головна підстава для розслідування. Треба розібратися з фактами, які є на цих плівках. Це треба або довести, або спростувати, але треба не робити політичний галас навколо цього, а працювати в суто юридичних правових процедурах і достатньо спокійно. На жаль, занадто швидко це все перейшло в суто політичне протистояння. І оце, на мій погляд, не пане Володимире, але діяти по процедурі, навіть коли це стосується, от просто уявімо, ну вони в принципі так і діяли. Слідчі ДБР прийшли до Порошенка, намагалися йому там навіть не підозру тоді вручити, а повістку, щоб він з'явився, ну так би, на допит у справі. І це не вийшло зробити, він поїхав. Тобто неможливо іти просто за процедурою у такій справі, коли є політик, коли це один з президентів українських, коли в нього є, в принципі, підтримка, так, нехай вона електорально менша, ніж у Зеленського, але пасіонарно вона, ми її бачимо. Зараз, пане Володимир, я конкретизую запитання. Так от, зараз виходить, що вийти з політичної площини тут неможливо. І ми це бачимо сьогодні по кількості акцій, які досі під судом відбуваються, були біля аеропорту. І виходить, що Зеленський себе, чи ви не погоджуєтесь чи ні з тим, що Зеленський поставив себе от в таке положення, коли якщо він, наприклад, якщо суди дійдуть до завершення і посадять Порошенка, він спричиняє проти себе в хвилю обурення, і це політично буде незручно. Якщо він не посадить Порошенка, а справа закриється і здується, то він теж накликає на себе негатив від суспільства, бо він не зміг. Дуже проста відповідь. Дуже проста відповідь на ваше запитання. Я про це написав ще в грудні минулого року, коли ця справа тільки розпочалася. Не буде ні першого, ні другого сценарію. Швидко не буде. Ця справа розтягнеться не на один рік. І процес в даному випадку важливіше результату. Можливо, трохи цинічно, не я один про це кажу, але Петро Олексійович потрібний Володимиру Олександровичу не за ґратами, а потрібний в другому турі президентських виборів. Але потрібен процес розслідування, щоб Порошенко фігурував в спільній справі Порошенка-Медведчука. От тут є ризики для Петра Олексійовича. Не прямі, але проблеми можливі, тому що це певною мірою виклик для його патріотичного іміджу. Оборудка з сепаратистами, під час загострення бойових дій на Донбасі, під час штурму Донецького аеропорту. А тут готівку везуть через лінію фронту. От це треба розслідувати. І тут певні ризики для Петра Олексійовича є, але не відразу. А те, що сьогодні відбувається,
ну, на мій погляд, перетворилася в бенефіс Петра Порошенка. І ті, хто хотів продемонструвати, що вони його хочуть притягнути до відповідальності, врешті-решт зробили інформаційний політичний подарунок Петру Олексійовичу, зробили для нього гучний інформпривід. От такий парадокс.